привет! Мы тут заказали альбомы, и сейчас я вам покажу, на яких сайтах ми їх робили. Перший – це Shutterfly, це книжка така вона, ось фотобук, але не знаю, що з нею відкривається. Тут є відкритки можна робити, і тут я ще до цього робила теж книжки, фото дитинки, де я працювала. А друга називається Snapfish. У них була просто акція, і вийшлася це така книжечка за $20, по-моєму. Така дуже класна акція, з $59 превратилась за 20. То на цьому сайті було навіть дешевше. Зараз розпечатаємо, подивимося, яке качество і яке взагалі, що це вийшло. Перший – це цей радший, такий красивий такий. Тут там проведуться, але щось слишком. Щось не виходить. Наверняка був якийсь другий варіант. Ну тут ще така палочка. О, все вийшло. Красивий цвіт такий. І така, це ж тверда обложка тверда. Прямо як настояща книжка. Запакували, прям так класно. Свадебної такої книжки в нас немає, але є з вашим фоном. Клас, ой, яке воно. Ух ти, таке прям. Клас. На вид дуже красиво. Тобі як на дотик? На дотик теж така прям качественна. Тут така бумажечка. Тут у нас ще. Печать така неплоха. Якщо чесно, то буде печать. Там був варіант зробити матову, але матова щось дорожче, то у нас така. Це сонечко, за яке время? Лучше фотографії. Це за 2018 рік. Ну, в один такий альбом воно не влізло, то я зробила два. Ну, в принципі, цей можна було додати сторінок і зробити толстим, але я хотіла спробувати на двох сайтах, тому що на цьому була акція. І можна було зробити дешевше, так що я це спробувала ще тут. Це теж буде за 2018 рік. Часть вторая. О, ну тут просто так відкривається красиво. Це акуратніше запаювали. Ну, це дорожче. Оця це дешевше. Це дешевше. Це дорожче, так. Бо це ж у цих акція якраз була. Ми тут вони банку вложили. Ну, на дотик теж таке саме, як і це. Таке воно. Тверда. Сторінки, а тут сразу йде. Теж такі листочки хороші. Дякую.
так мало. Вот такие у нас книжечки. Одна. Мне тем больше нравится по-качески. За что дороже? Ну, потому что она дороже вышла. И она, по-моему, больше, да, чем те, чем... Да, вот она трошки вище. Вище, но... Короче. Можно делать прикольно. Приятно мать такую память, когда не только она в компьютере, а и так, ты можешь полистать.